Харкові гра відбувалася, і Харків останнім часом став домашнім стадіоном для Шахтаря. І там так і там ходять на Шахтар. Там, а там ще ходять і на рідний тепер клуб, адже у Харкові з'явилася власна команда аматорська «Металіст 1925». Що це за клуб? За відповіді на це запитання до Харкова вирушив наш кореспондент В'ячеслав Щербо. Там він зустрів дуже багато знайомих облич, побачив, наскільки болівальники засумували за рідною командою, а ще став свідком чергового кроку нового металіста до професіонального футболу. Металіст живе. Не вірите? Запитайте у Зої Степанівни та Зої Олексіївни. Вони не переплутають. Ми за них переживаємо, болеємо, і вони нам подобаються. Молоді, я там вже по 17 років. Молоді ребята. Дуже настроєння, коли в футбол взагалі. Ми так радуємося, що в футбол. Знаєте, молодіжна, от як-то вона настроєння. Минулого року у Харкові був заснований абсолютно новий клуб «Металіст 1925». Його розвитком займаються досвідчені люди. Я з 66-го року тут на «Металісті». Многі стільки не живуть, скільки я тут. Легенда харківського футболу Володимир Лінке відповідає за організацію процесу. Тут ніяких ні схем, ні комбінацій не може бути, тому що за нами стоїть народ, стоїть Харків. Задача повернутися в прем'єр-лігу і повернути ту славу, яка була у прежнього металіста. Все ми хочемо поставити вже зараз, будучи аматорами, на професіональну лінію. По ініціативі, я ж говорю, що повторюсь, болельщиков ініціативних, Володимир Сергій Михайлович Стороженко, була створена ця команда на гроші тих же ж болельщиків. Люди свої гроші, тому що із-за любові до футболу вкладали хто скільки може. А ще у клуб вкладають гроші близько 20 інвесторів-співзасновників. Їхня допомога дозволяє жити з професіональним підходом. Новий металіст грає там, де й старий. Зараз я вам покажу роздівалку команди «Металіст 1925». Приглашаю, заходите. Тут у нас знаходяться тренера, тренерський штаб. Тут різні гравці, наприклад, тут Краєв Владислав, всі його знають. Тут розполагаються, так скажемо, ветерани наших старіків. Куди не подивись, усюди шановані люди. Олександр Горяйнов, наприклад. Він – граючий тренер воротарів «Металіста». Є шанси, що ви будете виходити? Навірно, ні. Просто третій воротар потрібен був, тому мене заявили. Я, мабуть, вже все не буду. Питаюсь забити, яким я був іграком. Перехожу на роль тренера. Аматорський металіст 1925 вже має навіть власну молодіжну команду «Металіст Юніор». Тренує їх ще один шанований ветеран Сергій Валяєв. Перед першою командою стоять достатньо високі задачі і в перспективі повищення в класі, тому, відповідно, будемо розвиватися і ми. Тобто, я так думаю, що з часом, дасть Бог, буде все нормально, буде перша команда грати, виігрувати, повищатися в класі, і ми будемо дублюючим составом. Два білети на север. За «Металіст» боліли постійно, тепер болимо за молодіж, наш «Металіст» будемо боліти. Город Харків – мільйонний город. Без команди вищої ліги ми не можемо жити, як болельщики. Ребята, треба боліти за свою команду. Просто от не віриться, повернулася команда, це добре. Замечательно. Ціни на квитки демократичні. Дорогі чи ні? Середні. За 40 гривень нормальний білетик. Друге – атрибутика. Оцініть рівень. Асортимент, якому позаздрить половина елітних команд. Металіст чемпіон. Вдумайтеся, клуб аматорського рівня робить шарфики під конкретний матч. Задача производства атрибутики одна. Это направление должно приносить прибыль клубу. Коли така підтримка, і грати треба відповідно. Головний тренер Олександр Перезетко працював із молодіжним складом старого металіста. Його нинішні бійці – це мікс із власних вихованців та досвідчених гравців. Виходить 11 бійців, 7 чоловік, 7 бійців сидить на лавочці, чекає свого шансу. Кто-то может выйти на тайм, кто-то может выйти на минуту, но тут надо на 150%. То есть, если каждый будет отдавать на поле себя всего, то я думаю, что результат будет положительным. Ось так потрібно налаштовувати своїх хлопців на дербі із іншими харків'янами. Солі Плюс.
Перемога виводила металіст на перше місце однієї з груп аматорського чемпіонату України. Розпочати дербі вирішили символічно. Стартовий свисток у незвичний час – 19:25. Здавалося б, дрібниця, але дрібниця особлива. Історія клубу бере свій початок із 1925 року. І в Харкові вирішили обіграти цей момент. Ну а що? Зручно! Свій особистий початок матчу в аматорських лігах. До такого ставлюся спокійно. Професіоналам так не жити. «Динамо» ніхто не дозволить починати в 19:27. Ну а «Шахтарю» – в 19:36. Металіст переміг. На 78-й хвилині нападник Скотаренко, який щойно вийшов на заміну, віддався на 150% і забив єдиний переможний м'яч. Гол, який наживо побачили 9831 вболівальник. Відвідуваність, про яку більша частина прем'єр-ліги лише мріє. Ми створюємо нову історію, та нова історія, новий клуб. Коли футболісти грають на одному з найкращих стадіонів країни і б'ються за емблему клубу. Коли вболівальники душевно підтримують рідну команду, а вона відповідає їм взаємністю. Можливо, саме так і має зароджуватися новий професіональний клуб. Єдине, що можна сказати точно – «Металіст» живе. Свого часу Олександр Владленович Ярославський, знаєте, от подарував Харкову той футбол, інерцією якого йдуть оті от вболівальники, які йшли на футбольні поля, правда ж? Звісно. Ну, тому що він подарував оцей європейський футбол, він, там, Маркевич, Краснів, оця вся група людей, які працювали, вони подарували цей футбол. Зараз це все інерція. Але який ж потенціал? І зараз всі от ті люди, які прийшли, вони приходять на аматорський футбол з сподіванням на те, що знову ж буде така казка. Що знову ж команда, яка з першої ліги, вийде і буде грати в Єврокубку, і буде грати в чвертьфіналі Ліги Європи і претендувати на найвищі місця в чемпіонатах України. Дай Бог, щоб так сталося. Але дуже помітно, що Харків за футболом дуже сумує. За великим, хорошим, якісним, професіональним футболом.